Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Sharkus. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як заробляти біткоін абсолютно на повному пасиві. Попереднє відео, де я розказував, як можна заробляти догікоін на повному пасиві, абсолютно без ваших вкладень, набрало досить таки багато переглядів. Ну, порівняно, досить таки багато переглядів, через те, що в мене перегляди впали, ну, а це відео вже за один день набрало 200 з чимось переглядів. Тому я вирішив, що вам взагалі цікавий заробіток в інтернеті, абсолютно без ваших вкладень і на криптовалюті. Тому я знайшов класний сайт, на якому ви зможете заробляти біткоін, друзі. Ще раз повторюся, це є біткоін, ви не заробляєте сатошики, наприклад, даної монети як Dogecoin, а вже сатошики заробляєте біткоін. А сатошики це, виходить, копійки біткоін. Ну що ж, друзі, довго затримуватись не будемо, зразу переходимо до нашого сайту, але ще забув сказати, якщо ви не підписані на мій YouTube-канал, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Таким чином вам прийде сповіщення, що на моєму YouTube-каналі вийшла нова схема і ви можете переходити заробляти разом зі мною в інтернеті. І так, друзі, давайте переходимо зразу до нашого сайту. Як ви бачите, сайт називається Cryptex. І тут, друзі, ви заробляєте на повному пасиві. Все, що вам потрібно, звичайно, щоб в ідеалі у вас мав би бути якийсь комп'ютер досить таки сильний, і ви будете заробляти набагато більше, ніж я. У мене ноутбук, друзі, MacBook, і він досить таки слабесенький. Взагалі відеокарта там дуже малесенька. Як ви бачите, це є ось такі гроші. Це є сатошики, 39601 сатошик, бачите, на моєму балансі. Це прирівнюється зараз до 396 гривень. Просто біткоін зараз дуже сильно виріс, ну і мій баланс також збільшився. Дивіться, як це відбувається. Для того, щоб почати заробляти, ви просто переходите по ссылці в описі і в закріпленому коментарі, реєструєтесь на даній платформі Cryptex, і після того вам потрібно, друзі, нажати на ось цю вкладку «Скачати Cryptex». Ви скачуєте програму, це може скачатися як на ваш Google Chrome, або в загальному на ваш комп'ютер. У мене Mac, тому я зараз не можу скачати на Mac, в принципі, можливо, можна і попробувати, але я не хочу скачувати через те, що зараз, знаєте, це займає дуже багато часу, і в загальному це потім трошки відбирає ресурси комп'ютера. Я постійно працюю з монтажем, це трошки уповільнює мій комп'ютер, але ви можете на цьому заробляти. Тобто я на цей комп'ютер не скачую, в мене є інший комп'ютер, який на комусь ця програма стоїть, а я просто підключив даний аккаунт. Тому, друзі, якщо у вас є комп'ютер, наприклад, 1, 2 або 3 у сім'ї, ви можете просто скачати дану платформу Cryptex, авторизуватися на одному і тому ж аккаунті, і ви будете заробляти в 3 рази більше. Тобто кожен комп'ютер буде майнити біткоін. Звичайно, що, друзі, це не будуть мільйони гривень там у загальному, і навіть не один біткоін ви заробите там у місяць чи в рік. Щоб заробити один біткоін, ви розумієте, що потрібно дуже мати велику ферму для того, щоб заробляти і професійно майнити біткоін. Тут ви будете заробляти копійки, але, друзі, бачите, 400 гривень просто так на повному пасиві я заробив і можу зараз виводити на свій гаманець. І все це я зараз вам покажу, тобто гроші також буду виводити. І все, після того, коли ви скачуєте дану програму Cryptex, вона аналізує, скільки у вас буде, наприклад, заробітку в місяць, скільки буде заробітку в день і в рік. Тому ви зразу можете порахувати, не сподобалось, видали програму і забули. Але я кажу, що просто включити і забути, наприклад, на цю програму на місяць, і в подальшому, наприклад, просто за місяць зібрати на повному пасиві 400 гривень, і то, що, друзі, це у мене просто дуже слабесенький комп'ютер. Я зараз говорю це за інший комп'ютер, з якого я це зараз не знімаю. Там відеокарта ще дуже слабесенька, там 1 гігабайт, наскільки я пам'ятаю, ні, 512 мегабайт відеокарта, ну і процесор там якийсь 4-ядерний. Але, в принципі, бачите, що ось такі гроші намайнились мені чуть більше, ніж за місяць. Ви можете, звичайно, що заробляти в декілька разів більше. Якщо у вас є більше комп'ютерів, ви взагалі будете тут заробляти спокійно, можете заробляти 1200, можливо, навіть і більше гривень в місяць, просто із-за того, що включена дана програма і вона майнить біткоін. І так, друзі, наприклад, я розказав все це, як тут заробляти. Тут нічого складного немає, ви скачуєте цю програму і просто потім запускаєте майнинг, і він вам майнить криптовалюту на повному пасиві. Ви нічого не робите, взагалі просто забуваєте про дану платформу і взагалі просто собі заробляєте гроші. Далі, тут є, друзі, бачите, гроші за друзів. Тут є партнерська програма. Закликайте своїх друзів, і ви будете заробляти певний відсоток з їхнього майнингу. Якщо у вас є друг, який
реально зацікавився, в нього, наприклад, якийсь дуже потужний комп'ютер, він буде заробляти там не так, як я, 400 гривень в місяць, а буде заробляти там 5-10 тисяч гривень в місяць. Тому це 7-10% від його заробітку, це є 700, можливо, тисячу гривень, просто із-за того, що у вас є друг з потужним комп'ютером, і якому цікавий заробіток на криптовалюті. В подальшому, друзі, ви можете вводити собі ось цей біткоін на ваші, наприклад, на біржу Binance, і там в подальшому обмінювати, наприклад, на Dogecoin чи на якусь таку цікаву монету, яка в подальшому може вирости декілька раз. Тому все це також класно для початку, щоб заробляти і щоб починати заробляти на криптовалюті. Я вже казав у попередньому відео, що це реальний шанс почати вам заробляти на криптовалюті через те, що зараз біткоін просів, і ціна його 35 тисяч, можливо, завтра, післязавтра буде ще 30 тисяч. Всі цього чекають, щоб знову ж таки закупитися біткоїном по, скажімо так, знижці там 50-55%, ось, і я думаю, що до кінця цього року біткоін буде коштувати мінімум 100 тисяч доларів. Дуже багато аналітиків прогнозує, що він буде коштувати як не 100 тисяч, то до 100 тисяч доларів, можливо, навіть і більше. Тому, друзі, зараз досить класний шанс почати майнити біткоін. Ви можете зараз його намайнити досить таки багато, навіть ось ці сатошики, а коли він виросте до 100 тисяч, це буде x3, x4, тому що ви можете зараз в мене бачити на моєму балансі 396, майже 400, давайте візьмемо 400 гривень, а якщо ціна його буде коштувати, наприклад, 100 тисяч гривень, то тут вже буде не 400, а можливо 800, а то і 1000 гривень. Просто із-за того, що в мене стоять ось ці сатошики. Я ці сатошики можу вивести як на свою біржу Binance, так на просто на свій Pergamonets або на свою картку. Зараз подивимося, на що можна вивести, також я покажу свої історії виплати, я раніше виводив і просто забув про цей сайт. Але подивився, що досить цікавий вам заробіток на криптовалюті і абсолютно без ваших вкладень на повному пасиві, тому згадав про даний сайт. І так, друзі, давайте перейдемо до того, щоб вивести гроші. До речі, ще забув сказати, бачите, тут є вкладка комп'ютери і будуть відображатися, скільки комп'ютерів підключено до вашої до вашого основного аккаунту. Це класно тим, що ви можете зразу слідкувати і дивитися, скільки один комп'ютер заробляє, скільки другий комп'ютер заробляє і так далі. І так, тут бачите, можна подивитися найкращі відеокарти, які підходять для того, щоб заробляти тут набагато більше. Ну що ж, друзі, знову ж таки заговорився. Давайте переходимо до того, щоб запросити нашу виплату. Переходимо до запросити виплату. Далі, як ви бачите, ми можемо видати на біткоін, на ефіріум, далі ми можемо виводити це в рублі, тобто на банківські карти, Києві і так далі. Можемо вивести на WebMoney, подивимося, що тут є на Visa MasterCard. Ну, в принципі, можу вивести на WebMoney або чи вивести зразу на біткоін, тому що на біткоін може бути комісія. Бачите, є комісія і мені це не дуже добре. Давайте попробуємо вивести на WebMoney. Так, на WebMoney зараз тимчасово недоступно. Можна вивести на картку євро. Тут дуже велика комісія, бачите, 6 євро. Можна вивести на українську картку Visa MasterCard. Так, подивимося скільки. 40 гривень тільки комісія. Значить, я получу 336. Ну, поки що не дуже мені вигідно, друзі, краще водити на WebMoney, там менша комісія, ну і в подальшому з WebMoney я можу вивести на свої інші гаманці і з меншою комісією. Там в мене комісія 1% складає, тут бачите 3%, так, тут 30 гривень плюс 3%, виходить, що це 40 гривень. Ну, не вигідно, тому виводити я поки що не буду, але давайте перейдемо до історії виплати, я покажу, що гроші приходили мені на мій WebMoney гаманець, бачите, так, скільки приходило. В гривнях тут не показую, показую в біткоїнах. Тобто тут 8700 було, тут було 8900. Ну, в принципі, виводив я, друзі, там, виводив я, друзі, в порядку до 200 гривень. Бачите, зараз вже назбиралося майже 400 гривень. Ось, ну і давайте почекаємо. Я почекаю, в принципі, і буду чекати, поки біткоін виросте до 100 тисяч, а ці гроші залишу собі тут і... Якщо виросте біткоін, звичайно, що виросте мій заробіток. Ну і, в принципі, буде йти далі майнинг. Той слабенький комп'ютер буде зароблятися. Він буде заробляти тут ось ці мені сатошики, а в подальшому я також це зможу обміняти на свій біткоін гаманець або на ефіріум.
Тому, друзі, якщо вам сподобалось дане відео і ви, в принципі, хочете починати тут заробляти гроші, бачите, показую вам, що ось, бачите, знову ж таки, дохід збільшився, як ви бачите, було майже там 300 чимось, зараз вже 404. Тобто, бачите, заробіток йде, мій старенький той комп'ютер заробляє по чуть-чуть, і також, якщо змінюється ціна в біткоїні, у мене тут ціна збільшується чи зменшується. Тому, друзі, я кажу, що заробіток тут, в принципі, реальний і заробляти можна. Показую, що виплати мені приходили, тобто історія виплат я вам показав, сайт даний виплачує, все залежить вже від вашого комп'ютера, ну і як ви будете, наприклад, закликати своїх друзів. Я вже казав в кожному передньому відео, що чим більша ваша команда, тим більше ви заробляєте гроші. Ви можете все так довести до того, що, наприклад, у вас буде 1000 ваших друзів, 1000 ваших рефералів, які будуть вам приносити кожного дня відсоток, і вам взагалі навіть не потрібно буде скачувати даний Cryptex, дану програму для того, щоб майнила вам ось ці сатошки біткоін, тобто даний біткоін. І, в принципі, ви зможете спокійно заробляти абсолютно без ваших вкладень та й на повному пасиві. Якщо у вас буде велика команда, це можна заробляти не 400 гривень, а там 800 тисяч в день, якщо дуже велика команда. Якщо кожен хоча б буде ось так заробляти в місяць, просто порахуйте ось ці відсотки. Наприклад, 40 гривень в місяць з одної людини, якщо у вас таких 1000, це є 40 тисяч гривень, друзі, просто, якщо у вас велика команда. Тому розповсюджуйте дану свою ссылку, реферальну ссылку, закликайте своїх друзів, знайомих, наприклад, ваших знайомих, чи колег по роботі, і ви зможете тут заробляти гроші. Вже казав, можете подивитися попереднє відео, як заробляти на майнінгу Dogecoin. Також, хто не бачив, можете подивитися, досить цікаво, можете собі проаналізувати, і, можливо, вам сподобається іще й заробляти на Dogecoin. Тому, друзі, я буду завершувати, кожному вдячний, що дивитесь мене, що ставите лайки, коментуєте це відео. Пишіть в коментарях, мені також цікаво, чи взагалі цікавий вам заробіток в інтернеті на криптовалюті без ваших вкладень і на повному пасиві. Все, що вам потрібно, це мати комп'ютер і скачати дану програму. Всім пока, друзі, до наступного відео.